перш за все зазначити, що підозрюваний з'явився, як мінімум, завтра мені особисто, веде співпрацю зі слідством, добровільно здав свої закордонні та українські паспорти. Останні покази, які ним були особисто надані, свідчить про те, що вистріл, так як говориться в поданні про Північний Захід, про те, що був намір, був умисел здійснити даний вистріл, нанести шкоду, це було прицільно, з зухвалістю, здійснено з неповаги до норм суспільного порядку. Дані обставини вже не відповідають дійсності, оскільки дана особа, яка підтверджується вчинення цього злочину, не перевіривши наявність патрона в патроннику, чистила зброю, і дана зброя з незрозумілих причин, чи в падінні, чи з інших причин, які в стані ефекту він не може пригадати, просто вистрілила. І він перевірив, чи були там якісь там особи, які від цього постраждали, чи знаходився з вікна, сам налякався. Хотів би знати, що там є гірка і можливо.